що працює на народ. Хліб не краде, не привласнює завод. Рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було. Щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей. Повноцінні лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували. Пенсії попіднімати, щоб не голодували. Щоб не стидно було вийти погулять. Вдіти гарний костюм та гуцулку станцювати. Вільний доступ до ресурсів незалежно від зв'язків. Незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу. Тільки так ми досягнемо прогресу. Щиро майло Україна, живе є руїна. Ми поставим кінець, я за куть свободи всіх, хто зі мною молодець. Хто візьме хабаря, в космос полетить. В нас корупції не буде, тут таким нема даже. Суботекс, алкоголь, метадон, нікотин. Кожний день пожирають дітей України. Я за овощі, після спорту для всіх. Ча-ча-ча для старих і кунг-фу для малих. 600 тисяч українців помирає кожен рік. А ще половина емігрує. Може Україна не дожити цей вік. Крім нас, українців, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу. Крім нас, українців, ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу. І що ми дістали? Гроші народу.